Нецільове використання бюджетних коштів, корупційні схеми та різноманітні махінації. Ці порушення в ході перевірки виявили на комунальному підприємстві «Чернівці-Спецкомунтранс». Депутати від політичної партії «Народний контроль» запевняють, про незаконні дії на підприємстві особисто знав і чернівецький міський голова. Більше подробиць – далі. Після приходу до влади нової альтернативної команди ми побачили значне погіршення у комунальних підприємствах, структурних підрозділах міської ради. Міський голова провів так званий аудит виключно для того, щоб позвільняти професіоналів і на їхнє місце попризначати абсолютно некомпетентних людей, які не думають про місто, які не працюють на місто, а працюють виключно на міського голову. Нецільове використання бюджетних коштів та різноманітні маніпуляції. Саме такі конфліктні ситуації депутати від партії «Народний контроль» зафіксували у квітні на комунальному підприємстві «Чернівці-Спецкомунтранс». Я запропонував створити робочу групу, більшість депутатів міської ради підтримала мою пропозицію. Всі бажаючі депутати ввійшли в цю робочу групу. Відповідне розпорядження підписав міський голова. Робоча група на комунальному підприємстві працювала впродовж 5 місяців. За словами Михайла Яринича, з боку керівництва «Чернівці-Спецкомунтранс» відчувалось навмисне затягування перевірки, а у результаті через махінації команди мера оголосити чернівчанам справжні результати не вдалося. Ту інформацію, яку ми отримали, нам, в принципі, було достатньо для того, щоб зрозуміти, що є значні порушення. Коли керівництво міста знало, що ми розібралися в ситуації, до складу робочої групи вони вводять ще 3 своїх представників, проводять засідання робочої групи у вересні, не повідомляючи нас, і закривають робочу групу, типу, все нормально на підприємстві. У 2021 році спецкомбінат провів тендерну закупівлю щодо послуг по вивозу великогабаритного сміття із території міського кладовища об'ємом 7,5 тисяч кубічних метрів. Переможцем даного тендеру вказано фірму «Аванті Плюс», яка 30 квітня підписала документи по тендерній закупівлі. Робочій групі надати документи про відчуження корпоративних прав на користь інших осіб пан Жулепа відмовився. Відповідно, ми не знаємо, в який саме період були передані ці корпоративні права, хто став правонаступником і основним бенефіціаром. На розгляд тендерного комітету по вказаній закупівлі фірмою «Аванті Плюс» надана документація на техніку, яку планували залучити до послуг, яка одночасно надає послуги в місті Новодністровськ, який буде відбуватися відстанню майже 150 кілометрів від техніки до місця вивезення сміття. Окрім того, у ході перевірки КП «Чернівці-Комунтранс» зафіксовано розбіжність у кількості вивезення сміття із території кладовища. Якщо подивитися, то з однієї сторінки видно, що автомобіль такої самої марки, такої самої вагопід'ємності у журналі прописаний максимум від 6 метрів кубічних до 13 метрів кубічних може вивезти за один раз сміття, але фірмою «Аванті Плюс» завезено таким самим маном 100 кубічних метрів сміття, і про це свідчить декілька сторінок, що таких 8 таких ходок зробила саме фірма «Аванті Плюс». Наразі депутати Чернівецької міської ради звернулись до відповідних контролюючих органів з проханням негайно провести позачергову перевірку на комунальному підприємстві «Чернівці-Спецкомунтранс». Окрім того, обранці планують звернутись до міського голови, аби він відсторонив діючого керівника підприємства на час проведення перевірки. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.